Проти тотального впровадження касових апаратів та нових штрафів. Під Дніпром на мітинг вийшли підприємці. Пандемія і карантин, кажуть, спорожнили кишені, а тут ще й нововведення. Дайте мені цей касовий апарат безплатно, як в Європі. Він стоїть 6 євро, цей касовий апарат. У мене син в Європі. В Америке тоже ничего, фискализации этой нету. Им интересно, за сколько я купила, за сколько я продала. Да пожалуйста, я потом дарю кому-то. Я вся в долгах, у меня нет денег, вот так вот, чтобы у меня где-то в офшорах они были. Кассовый аппарат, да, але и торговли немає. Торговли немає, и вони ще більше нас обмежують, ці касові апарати, тоді, коли і так безвиходна ситуація. Майже всі живуть за счет тих остатків, які в них є. Новий товар люди бояться купувати. Лично я закрилась. Окрім касових апаратів і карантинів, для існування дрібного підприємництва бідкаються, додалися ще й істотні штрафи. Від 10-50% в перехідний період до 100-150% від вартості товару після. На додачу підприємців чекають ще й штрафи за неправильно розмитнений товар. Там суми будуть космічні. Труси, які стоять 50 рублів і 51 тисяча гривень штрафу за них, якщо у тебе немає документів. А люди не воруют этого ничего. Я же за свои деньги, я должна, если я сделаю маленькую ошибочку, там не туда кнопочку нажму, там начинается от 5000 штрафа. Ну что это за безобразие? Откуда такие? Что они там курят в том парламенте? Я не знаю. Перекрити трасу захід, розповідають мітингарі, вимушений. Інакше не чують. У вранішньому заторі довелося постояти десяткам автівок. Зрештою, в кермувальників почали здавати нерви. Мужики, ми всі за вас. Пропускайте по чуть-чуть. А я в туалет хочу, давайте разбираться. Смотрите, как пешеход там людей опять дарят. А сейчас перекинем и все. Еду это самое, лагерь не будет завжить. Она ковидом, под кислородом лежит, понимаете? Нужно там решать денежные вопросы. Чем быстрее, тем это, вот, лучше б левым берегом ехал бы. Десь близько 10-ї ранку потік машин відновився. Підприємці запевняють, якщо потрібно буде, зберуться ще раз. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9-го каналу.